законопроекти щодо фінансової реструктуризації номер 3555, але я вважаю, що дуже важливого. Держава, я вважаю, повинна максимально допомагати банкам зменшити рівень проблемних кредитів, а юрустановам вирішити це питання для подальшого розвитку. Що сьогодні у нас відбувається? Монетарна політика Національного банку України замість сприяння і поновлення кредитування підприємств повністю його зупинила та зменшує кількість грошей в економіці. В результаті позичальники повертають старі кредити, а нові банки не видають. А той відсоток, що видають, ну, це шалений відсоток, вони не в змозі його потягнути. Рівень проблемних кредитів зростає, і ситуація в банках точно не покращується. Це дуже складний, як я вже сказав, документ, він був серйозно змінений у нас в комітеті. В рамках його доопрацювання до другого читання було проведено велику кількість засідань робочих груп при участі представників Мінфіну, НБУ, банків та міжнародних фінансових організацій. Була робоча група, і законопроектом активно працювали і депутати, і також представники Національного банку, банківські асоціації, ну, фахівці, громадські представники, і ми отримали продукт. Я вважаю, дуже гарний продукт. Врахували в тому числі позицію і Світового банку, і МВФ. Якраз у нас було засідання попередній четвер, вже такі робили там кінцеві вже шліфування цього законопроекту. Які основні його позиції? Перше, це повна двостороння добровільність процедури по реструктуризації. Ми вважаємо, що відсутність елементів примусу у залученні боржників до процедури надасть можливість уникнути потім в майбутньому судових позовів тих кредиторів, яких могли би теоретично долучити до думки більшості. І це могло би у них забрати їхні конституційні права, і там була судова перспектива, тому ми прийшли до того, що до початку самої процедури реструктуризації боржник, він має запросити до реструктуризації всіх боржників, всіх кредиторів, і вони мають дати згоду, приймати участь. І ця згода, вона входження в саму процедуру, вона є якби тим інструментом юридично легітимним, який не дає потім можливості подавати повторні судові позови. Це перша позиція. Друга, може початися реструктуризація тільки при умові, якщо фінансові установи, ну, серед кредиторів фінансової установи, які надавали кредити цьому боржнику в кількості 50% від їх загальних вимог, вони погодилися прийняти участь у цій реструктуризації. Це не обмежує права і нефінансових установ, які можуть інших кредиторів, ну, постачальників, наприклад, товарів, там, послуг, вони можуть приєднатися, але це є вхідним порогом. Для нас дуже важливо, щоб ця реструктуризація була в тому числі, ну, в першу чергу, для великих кредиторів. Як правило, великі кредитори – це банки. Крім того, ми говорили і про податкову, яка також могла долучитися б до цієї реструктуризації. І що дуже важливо, у податковому кодексі є вже зміни із посиланням на цей законопроект. Тому воно дуже гарно лягає в цю концепцію. Єдине, що у Мінфіна є особлива думка на цей рахунок. Я вважаю, що ми повинні податкову, якщо ми розуміємо, що в нас є поріг 50%, можливо, тут відрегулювати і не обмежувати податкові борги, а в податковому кодексі чітко вказано, що умови по реструктуризації для органів стягнення мають бути не гіршими, ніж для інших кредиторів. Я вважаю, що це ринкова така позиція, і якщо ми будемо якось тут по-іншому трактувати цю позицію, то може заблокуватися весь процес.